Доброго ранку, у студії Тетяна Буті. Час дізнати, що деколи як сталося в Україні та світі. Центр виборчкому працював 100% протоколів. За багатомандатними округами лідери перегонів незмінні. До парламенту пройшли 6 партій. Народний фронт, блок Петра Порошенка, об'єднання «Самопоміч», опозиційний блок, радикальна партія та батьківщина. Не подолали 5% бар'єр «Свобода», «Компартія» та «Громадянська позиція». Я нагадаю, що вибори проходили за змішаною системою. Частина депутатів обиралась за партійними списками, решта – за мажоритарними округами. Розпочати роботу новий парламент має на початку грудня. І до подій на Донбасі. Напередодні ввечері на території Донецького аеропорту загинув один український військовослужбовець. Перепрошую, бійця 79-ї бригади застрелив снайпер, що одного вояка було поранено. Це свіжі дані штабу АТО. За ніч бойовики обстріляли українські блокпости 8 разів. Найбільш напружена ситуація зараз в районі Дебальцевого. Напруга не спадає у всіх секторах зони АТО. На схід України продовжує надходити військова техніка та бійці з Росії. Більше про події на сході в нашому наступному матеріалі. У районі Донецького аеропорту напередодні трохи поменшало обстрілів з боку терористів. У штабі АТО це пов'язують з якісною роботою української артилерії. Вони завдали удар у відповідь по позиціях бойовиків і знищили їхню техніку. Зокрема, кілька танків, БТРів і гаубиць, які атакували аеропорт. Також знешкодили і терористів, які намагалися штурмувати литовище. Українські сили продовжують контролювати термінали і вежу. Незважаючи на обстріл, нас хлопці всі налаштовані досить бадьоро, і тут основний склад – це добровольці, і зараз і вояки також налаштовані, ми, в принципі, на перемогу. Ніхто звідси йти не збирається, ми готові стояти до кінця за нашу батьківщину. Селище Піски поблизу аеропорту у руїнах. Бойовики б'ють по ньому щодня. Там вже не залишилося майже жодної цілої будівлі. Всі дороги розриті снарядами, немає світла, води та опалення. Практично всі жителі вже виїхали, залишилися тільки ті, кому зовсім нікуди податися. Ну, вже і привикаєш потихоньку к этому. Привикаєш, хоча от наступає ніч. І почти всю ніч йде. Перестрелка вот такая вот, в смысле взрывы на крупном, по крупным, крупными этими. Ну вот и все, как что могу я вам сказать. Стріляли бойовики напередодні і по блокпостах у районі Майорського, Дебальцевого та Попасної. З Градів атакували село Кримське, але українські бійці відбили атаки і залишилися на зайнятих позиціях. В цьому ж районі на фугасі підірвався БТР. Представители 7 украинских военнослужащих получили травмы разной степени сложности. Речь идет в первую очередь о двух контузиях и о переломах конечностей военнослужащих. Тяжелых ранений среди военнослужащих нет. В настоящее время все ребята находятся в госпиталях, с ними работают медики. Військові на передовій продовжують готуватися до холодів, утеплюють бліндажі та запасаються дровами. Волонтери привозять їжу, зимові речі, дещо з військових приладів. Один з бійців розповідає, його земляки всім селом скидалися на тепловізор, хоча більшість навіть не знає, що це таке. Хотів би поблагодарити людей з Коростенського району, село Полєвське. От люди зібрали гроші, купили ось таку штуку, це тепловізор називається. Так сказати, відкрили нам очі ночі, що ми можемо просмотрети і собі зробити нормальну захисту, так сказати, ночі. Терористи атакували також і містечко Гірське на Луганщині. Під час обстрілів снаряд потрапив на територію школи. На щастя, не вибухнув. Обійшлося без постраждалих. Того ж дня в Донецьку поховали двох школярів. Вони загинули 3 дні тому внаслідок мінометного обстрілу бойовиків. Хлопці грали в футбол на шкільному майданчику. Олександр Казакова, Веніамін Трубачов, телеканал «Інтер». У США поки що не можуть підтвердити інформацію, що російські війська активно переміщуються на територію України. Проте представник Державного департаменту Джен Псакі повідомила, що Вашингтон отримав інформацію, що Кремль вже перекинув Україну важку артилерію і танки. Якщо це підтвердиться, Америка засудить вторгнення, адже це буде ще одним грубим порушенням мінських домовленостей.
До нас надійшла інформація, що Росія перекинула в Україну важку артилерію, в тому числі танки Т-64 та артилерійські системи «Ховіцер». Ми, як і раніше, наполягаємо на необхідності дотримання Росією та сепаратистами Мінського протоколу 5 вересня. Російські війська та техніка мають бути виведені з України, а суверенітет країни відновленим. Кордон повинні контролювати представники ОБСЄ. Ми також наполягаємо на звільненні усіх заручників. Росія і далі продовжує вдавати, що нікого нікуди не відправляла. Саме так прокоментував міністр закордонних справ Росфедерації Сергій Лавров заяви Джен Псакі під час саміту АТС в Пекіні. Мало того, Росія, за його словами, не залучена безпосередньо в реалізацію домовленостей про припинення вогню. То Росія відправляє зараз танки і війська в Україну? Якщо навіть Джен Псакі визнала, що Держдеп не має такої інформації. Але як щодо вашої інформації? Як немає у Псакі, то і я не знаю. Розвідка НАТО перевіряє інформацію про те, що Росія стягує війська, а окремі підрозділи вже перетнули кордон з Україною. І поки що в НАТО підтвердили, що кількість техніки та військових підрозділів на кордоні дійсно зросла. В Альянсі кажуть, це ще раз підтверджує агресію Кремля та прямі спроби дестабілізувати становище на сході України. Також Москва демонструє зневагу до міжнародних угод і домовленостей. Натомість верховний представник Євросоюзу із питань зовнішньої політики та безпеки Федеріка Могеріні вже отримала детальну інформацію про вторгнення російських військ в Україну. Всі дані їй передав представник України в ЄС Костянтин Єлисеєв. Могеріні закликала глав держав ЄС до єдності в боротьбі проти агресії Кремля. Чиновниця впевнена, мета Путіна – посварити європейських лідерів. Бойовики застосовують методи виснажливої війни. Такі висновки оголосили в штабі територіальної оборони в Маріуполі. Терористи підводять озброєння до умовної лінії кордону, а потім через певний час відводять його. І таким чином примушують українських бійців нервуватися. Але сили АТО до таких методів вже адаптувалися, додали в штабі. Що відбувається на околицях Маріуполя, дізнаємось в наступному сюжеті. Зі стрілецької зброї бойовики напередодні обстріляли Талаківку, а так українські військові успішно відбили, постраждалих немає. Було чути вибухи і в самому Маріуполі, але це наші військові знищували боєприпаси терористів. В результаті 20-хвилинного обстрілу зі стрілецької зброї ніхто з військовослужбовців не постраждав і техніка залишилась ціла. В результаті одного дня роботи було знайдено 17 вибухонебезпечних предметів і знешкоджено. Наша знімальна група побувала напередодні в гостях у одного з тилових підрозділів сектора М. Тиловики показали польову кухню. Як виявилося, серед військових є й працівники ресторанного бізнесу. Вони той куховарі для захисників Маріуполя. Тут буквально засипав картошку, гречку і все, воно вже готово. В першу чергу хочеться картошки жареної, домашньої. У нас, наприклад, ресторан. Да, скажем так, конечно, там круатоны он нам не готовит, но, скажем так, фрикасе может. А от польові душові перероблені зі старих військових машин. Похідну сауну винайшли одеські тиловики і передали своїм колегам у Маріуполь. Зверху стоїть бачок для холодної води на 150 літрів. Вот это водогрівний котел на 200 літрів. Работает она у нас на ходу, то есть на стационаре. Пока машина едет, вода нагревается. Вода нагрелась. Приїхали вже за 15-20 хвилин, у мене 3 чоловіка помилися. Ось так зі світу по нитці облаштовують фронтовий побут. І вже почали активно готуватися до холодів. Альона Завора, Ельвіна Сеїдбулаєва, телеканал «Інтер». Обстріл школи в Донецьку, під час якого загинули двоє підлітків, здійснювався із північного заходу. Це висновок експертів ОБСЄ, які оглянули місце трагедії. Щоправда, представники моніторингової місії не оточують відстані, із якої вівся обстріл. Тож встановити, із чиєї території прилетів смертельний снаряд, вкрай складно. Раніше в Раді нацбезпеки та оборони повідомляли, що вогонь вели із Макіївки. Місто знаходиться за 15 кілометрів від Донецька, його контролюють терористи. Офіс місії ОБСЄ відкрився в Луганську. Про це повідомляють у місцевій облдержадміністрації. За словами представників моніторингової місії, тепер її представники працюватимуть у місті постійно. Члени ОБСЄ вже зустрілися із директором департаменту освіти та молоді Луганської міськради. З полону терористів звільнили ще 9 заручників. Про це написав президент Петро Порошенко на своїй сторінці в Твіттері напередодні. Серед звільнених 7 військових та 2 волонтерів. Загалом від 5 вересня із дня підписання протоколу про припинення вогню звільнили 1300 заручників.
Допомогти українським бійцям пережити холодні часи на передових рубежах батьківщини вирішили у Вінницькому будинку для літніх людей. Для цього бабусі не пошкодувала розпустити свої плетені речі. За місяць з них власноруч сплели шкарпетки, светри та шалики. Їх пенсіонерки вирішили особисто занести у центр збору допомоги бійцям. Жінки кажуть, що готові і надалі працювати для солдатів, але через мізерну пенсію грошей на пряжу не вистачає. Небайдужих просять забезпечити їх матеріалом для роботи. Зв'язала? Десь рукавочку. От і дарю. Вона купляє ці кофти, привозує сюди, розпускає ці кофти. От вона і має нитки для в'язки. Мешканці закладу вирішили надати посильну допомогу бійцям АТО. Намагалися вкласти тепло разом з речами, які в'язали. Намагалися вкласти молитву. Редакція «Подробиць» також збирала гроші на отеплення армії. Дослухавшись до побажань солдатів, журналісти придбали найнеобхідніше – це бажуки, зимові берці і ковдри. Гроші на це, 50 тисяч гривень, зібрали на благодійних акціях. Телевізійники провели вже 2 ярмарки, та поушати свою справу журналісти не збираються. Це другий благодійний ярмарок редакції «Подробиць», який провели 2 тижні тому. Журналісти, оператори, режисери, стилісти продавали солодощі, шашлики, глінтвей власного виробництва та проводили майстер-класи. На пейзажній алеї не проштовхнутися. На потреби бійців в зоні АТО зібрали 51 тисячу гривень. Всі зібрані гроші підуть нашим воїнам в АТО. На ці гроші журналісти вирішили утеплити нашу армію. Бійці самі просили, їм дуже потрібні черевики і буржуйки. А ось за допомогою таких чавунних грубок хлопці зможуть не тільки зігрітися, але й їжу приготувати прямо у бліндажі. Кастрюлька ставиться так, звісно. Якщо ви хочете велику якусь ємкость, то краще розглянути цей варіант. Тут ви поставите будь-який об'єм. Кольця зйомні. Это для того, чтобы прямой огонь как бы мог окутать казан и нагреть. Знайти одразу таку кількість буржуйок досить складно. В основному люди купують на дачу, розповідає Наталя. Але нам допомогли. Тут дізналися, що ми закуповуємо буржуйки для наших військових і зробили нам ще суттєву знижку, що мене дуже потішило. Ой, да ну тяжелая, звісно, кілограм 35 точно є. Буржуйки відвезли на склад волонтерами. Вже за тиждень чавунні пічки будуть у хлопців на передовій. А цим бійцям 2 буржуйки наша знімальна група передасть особисто. Тиждень тому під час обстрілу вони прихистили своєму вкритті кореспондентку і оператора «Подробиць». Ми їм дуже благодарні, тому що наша машина дуже сильно пострадала, могли і ми попасти під снаряди. А тепер у нас є можливість допомогти їм. Зимові черевики поїдуть на передову для розвідників з Ужгорода та Києва. 2 тижні їх шили на замовлення, кожному індивідуально. Ми маємо 80 пар теплого взуття, 11 буржуйок. Також ми купили ось такі покривала, термопокривала, їх замовляли наші бійці. Це такі покривало з фольги, воно тримає температуру. І ще у нас лишилося 3300 гривень. Подумаємо, або купимо ще 2 буржуйки, знайдемо, або купимо стельки теплі і карімати. Редакція «Подробиць» вже готує наступний ярмарок. Олена Мітясова, Ольга Рицар, Володимир Дєдов. Новини телеканал «Інтер». Майже 1000 інвалідів-переселенців замерзають в Одеській області. Місце проживання їм визначила держава. Тепер в людей ані тепла, ані ліків, закінчується навіть їжа. Повернутися додому люди не можуть, в більшості будинки зруйнувала війна. Як люди виживають без харчів та грошей і де допомога держави, з'ясовували наші кореспонденти. Селище Сергіївка під Одесою. Раніше ми вже розповідали, як живуть тут переселенці. За місяць ситуація лише погіршилася. Постачальники відмовляються відпускати продукти у борг, у людей закінчуються харчі, у приміщеннях холоднеча. Котельню ремонтують самотужки разом з адміністрацією санаторію. От тільки де братимуть гроші на вугілля, незрозуміло. Не кажучи вже про те, що інвалідам потрібні ліки, а пенсії більшість з них не отримують. Да, ми брошені. Сейчас коллектив ко мне обращается и спрашивает, что нам делать, как дальше быть.
Відповідь знайти намагаються і адміністратори санаторіїв, куди ще влітку держава поселила інвалідів з їхніми родичами. З червня до сьогодні від влади жодної копійчини. Загальний борг перед постачальниками до 10 мільйонів гривень. На чиновників надії немає, тож просять допомоги у волонтерів. Є можливість з продуктами, значить продуктами, верхньою одежою, медикаментами. В даний момент от ми котельну закінчуємо. Нам необхідні ілі уголь, ілі торфабрикети. Заявити, що ситуація критична, інваліди-переселенці та їхні діти вийшли до будівлі санаторію. Вони приїхали з Києва, Луганська, Донецька, Макіївки, Єнакієвого, Артемівська та Краматорська. Багато й хотіли повернутися додому, але бої там стають дедалі запекліші. Ми приїхали з сім'єю з Донецька. У нас розрушений дім. Ми живемо возле аеропорту. Нам нікуди повертатися. Тут стільки інвалідів, стільки діток, стільки взрослих, сліпі, пожилі люди. Просто крик душі, помогіть. У Сергіївці зараз 800 інвалідів-переселенців зі своїми сім'ями. Незабаром зима, і чекати кращого не доводиться. Ігор Цуркан, Андрій Анастасов, Ігор Міхоношин. Новини, телеканал Інтер, Одеська область. З окупованих територій Донбасу евакуюють усі бюджетні установи. Відповідне рішення ухвалили в Кабінеті міністрів напередодні. Покинути зону бойових дій і підвладні терористам території держпідприємства мають до 1 грудня. Таким установам Міністерство фінансів обіцяє поновити грошове забезпечення за тимчасовою схемою. Я нагадаю, що раніше уряд повідомив сплачувати рахунки бюджетних організацій, які перебувають на окупованих територіях, не будуть. І напередодні в Запоріжжі намагалися звалити пам'ятник Дзержинському. Про акцію оголосили в соцмережах місцеві анархісти ще місяць тому. Щоправда, закликали людей зробити це цивілізовано, демонтувавши монумент. Але в останній момент організатори відмовилися від запланованого. Тож свою акцію влаштували активісти Запорізького майдану. Не обійшлося без бійки. З першої з площі прогнали нечисленних захисників Дзержинського. Потім, закидавши багатотонний монумент яйцями, кілька десятків людей спробували розгойдати його за допомогою мотузок. Міліція в ситуацію не втручалася. Подумайте самі, порозкиньте своїми мислями, подумайте о том, що цю проблему потрібно вирішити раз і навсегда. Якщо ми сьогодні звалимо Дзержинського вандальним способом, це буде неправильно. На Харківщині затримали одного із підривників банкоматів. Зловмисник за останні 3 місяці скоїв 2 злочини. Розтрощив 1 банкомат в магазині, інший в районній лікарні. І збагатився більш ніж на 500 000 гривень. Міліція з'ясувала, що 30-річний харків'янин діяв зі спільниками. Їхні особи встановлюють, що затриманого він наразі перебуває в слідчому ізоляторі і йому загрожує до 10 років тюрми. За последние 3 месяца в Харькове и Харьковской области подорвано 2 банкомата. Один в Золочевском районе, в районной больнице находящейся, и один в Киевском районе, в жилом доме. Сумма похищенных денежных средств с разрушенных банкоматов составляет 500 000 гривен. На Рівненщині природна пам'ятка мало не злетіла в повітря. Біля тунелю кохання місцеві знайшли артснаряди часів Другої світової. 3 вибухонебезпечних предмети лежали в лісосмузі між деревами. Жителі припускають, що боєприпаси вціліли із 41-го року. Мовляв, тут були склади радянської армії, і коли наступав Вермахт, їх підірвали. Тепер небезпечний арсенал вилучили і знешкодили. В разі вибуху осколка розлетілася б на 2 кілометри. Наші діти гуляють тут, дуже багато приїжджих, це поруч з тунелю кохання. Це дуже-дуже було опасно. Було виявлено 3 снаряди радянського виробництва. 1,76 мм і 2 по 152 мм. Радіус ураження 76 мм становить 700 метрів, а 2 більших – 1200 метрів. В Чернівцях 5-класник замінував кабінет директора. В такий спосіб хлопчина хотів похизуватися перед однокласницею. Про закладену вибухівку в урні для сміття міліцію 10-річний мінер повідомив телефоном. Правоохоронці одразу евакуювали зі школи всіх дітей та вчителів. Вибухотехніки обстежили заклад. Небезпечних предметів не виявили. Відповідальність за вчинок сина нестимуть тепер батьки. Їм доведеться сплатити чималий штраф – кілька десятків тисяч гривень. З урахуванням того, що він малолітній, відповідно до вимог чинного законодавства, відповідальність буде покладена на його батьків.
які вже в подальшому будуть відповідати за його вчинок. У Лівії двоє українських лікарів, яких у вересні викрили невідомі, звільнені з полону. Про це напередодні на своїй сторінці в Твіттері повідомив глава МЗС Павло Клімкін. За його словами, наразі медики перебувають у безпечному місці. Я нагадаю, що інцидент трапився 18 вересня, коли група українських медиків двома автомобілями рухалася у Бенгазі до передмістя. В Україні протягом півмісяця працюватиме місія Міжнародного валютного фонду. Її представники прибувають до Києва у вівторок, 11 листопада. Про це йдеться у заяві постійного представника МВФ в Україні Жерома Ваше. Обговорюватимуть здебільшого економічну ситуацію в Україні. Зазначу, що згідно із заявою, обговорення подальшого співробітництва продовжується лише після того, як буде сформовано новий уряд. Каталонія готується до опитування про незалежність регіону від Іспанії. 9 листопада жителі автономної області дадуть відповіді на два запитання. Чи хочуть вони, щоб Каталонія стала державою, і чи хочуть вони, щоб автономія стала незалежною державою. Офіційний Мадрид вже назвав соцопитування юридичним і політичним шахрайством. Спершу в Каталонії планували референдум, але після того, як Конституційний суд Іспанії його заборонив, вирішили провести звичайне опитування. У Каталонії, як і в Австралії, Канаді, Польщі чи Німеччині, більшість означає 50% плюс один. Тому якщо ми, прибічники відокремлення, отримаємо більшість у каталонському парламенті, то найімовірніше оголосимо незалежність. 250 блискавок на квадратний кілометр. Незвичний світовий рекорд Гіннеса встановила сама природа. Зараз за таким атмосферним явищем можна спостерігати у Венесуелі, поблизу озера Маракайбо. Вночі шоу природи триває близько 10 годин. Загалом протягом року у цій місцевості буває більше мільйона розрядів. Вчені пояснюють аномалію тим, що повітря із Анд поєднується з потоками метану із навколишніх боліт. Саме тому блискавки постійно розряджаються в хмарах. Венеція йде під воду, і все через дощі та зливи, які кілька діб не вщухають на півночі Італії. Рівень води на вулицях Венеції досяг майже метра. Туристи, яких в місті завжди повно, гуляють або ж у гумових чоботах, або ж просто босоніж. Історичне місце, площа Святого Марка, теж затоплена. Окрім Венеції, найбільш постраждали Рим, Генуя та Флоренція. Місцеві річки вийшли із берегів. Влада Італії оголосила штормове попередження та червоний код тривоги. Польщі створили 3D-печеру для дітей-аутистів та малечі з обмеженими можливостями. Унікальний винахід науковців не просто розважає, а ще й лікує. Перші випробування оптичної системи вже дали позитивний результат. Більше про віртуальний світ, який робить дітей щасливими, Дмитро Євчин. Щоб потрапити у цей казковий світ, потрібно небагато. Спеціальні датчики їх чіпляють на руки та 3D-окуляри. Далі перед малечою відкриваються фантастичні пейзажі та міфічні сюжети. Над проектом працювали інженери та науковці політехнічного університету Сілезії, а ще лікарі та терапевти. Коли дитина потрапляє до нашої 3D-печери, вона знову вчиться рухатись. Мозок вимірює відстань до різних предметів, а м'язи пригадують, що треба робити. Зверніть увагу, наші модулі розташовані на різній висоті. Це щоб працювали усі групи м'язів. Традиційна фізіотерапія часто не допомагає, зізнаються медики. Натомість у віртуальній печері діти захоплюються грою. Краще визначають мету, довше залишаються зосередженими. Зазвичай дітей-аутистів важко діагностувати. У нашій віртуальній кімнаті малеча відкривається. Поки дітлахи вивчають дивосвіт, ми уважно стежимо за ними. Визначаємо рівень рухливості суглобів та інші показники. Робимо висновки і лікуємо. 3D-печера – мрія кожного геймера. Все максимально наближене до реальності. Схожі оптичні системи використовують для підготовки військових. Тепер новітні технології служать мирним цілям. 3D-простір полегшує роботу нам, педагогам. Мабуть, ще зарано робити якісь висновки. Але судячи з реакції дітей, їхніх емоцій, малечі подобається. Діти добре зосереджуються, роблять успіхи у віртуальному світі. А це головне. Польські клініки вже зацікавились винаходом. Вчені планують удосконалити віртуальну печеру. Хочуть розробити пристрої для її використання в домашніх умовах. Медики вважають, технологію можуть використовувати для лікування багатьох неврологічних розладів. Дмитро Євчин, новини телеканал «Інтер».
В Нью-Йорк привезли новорічну ялинку за вишки 26 метрів. Зелену красуню вагою 13 тонн традиційно встановлять поблизу Рокфеллерівського центру. Дерево планують прикрасити світловою інсталяцією. Для цього прикріплять 45 тисяч лампочок. Увінчає ялинку триметрова зірка, зроблена із кристалів Сваровські. Після свят гігантське дерево відвезуть до Пенсильванії. Там його розпиляють і використають для будівництва. Але в новорічну ніч тисячі нью-йоркців будуть дивитися, як ялинка засяє вогниками. Цю церемонію проводять із 1933 року. І ще кілька новин із України. Спогади мільйонів річної давнини. Їх зібрали в одній книзі, зафіксували там найзнаковіші моменти Євромайдану. Це історія в фотографіях. Багато знімків публікуються вперше. Видавці працювали над книгою майже рік. Розглянули понад 200 тисяч унікальних кадрів і обрали з них найкращі. Він полишив модні покази, фешн-зйомку та пішов на Майдан. Я прийшов просто як один із протестуючих. Я прийшов підтримати цей процес, який відбувається. І побачив, мені показалось, що це все буде продовжуватися. І я захотів зберегти для себе. Окрім фотографії найвідомішої в країні ялинки, його внесок у книгу ще й обкладинка. На ній Євген вирішив розмістити не менш знакову бруківку. Брусчатка такой как символ, один из основных символов этой революции. Таким, как он есть, Майдан уже не будет. У книзі зібрали понад 200 знімків. Це роботи і метрів, і фотографів-аматорів. Вони вивчили цей Майдан уздовж і поперек, фіксували не тільки протистояння, але й звичайний побут. І досі мають купу нерозібраного матеріалу. Не знаю, гігабайт. 15-20. Я в количестве не понимаю, почему, потому что, ну, очень много. Но если учесть, что мы снимали каждый день, мы жили практически на Майдане. То есть было время, когда я, в принципе, домой приходил, там, раз в неделю, для того, чтобы помыться, переодеться и все. Основную часть занимают фотографии украинских фотографов, которые Майдан провели зимой в палатках, на баррикадах, в первых рядах. Не тільки знімає, іноді і строїть барикади. Короткі коментарі та історичну довідку автори опублікували двома мовами – українською і англійською. Щоб пояснити іноземному читачу, що таке Майдан, що це було за життя, що це був за світ, тому що на Майдані були не лише сутички, не лише конфлікти, там була кухня, там були люди і бідні, і багаті, і зі Сходу, і з Заходу України. І будемо розсилати книжку в музеї, в важливі фонди, інституції по всьому світу. Тобто нам важливо, щоб вона у них була. Ну а в Україні спогади про Майдан продаються. Гроші, які організатори вторгували на презентації, передадуть на лікування солдатів, постраждалих в зоні АТО. Ольга Сас, Вадим Свиридонов, телеканал «Інтер». І по осінньому тепла погода потішить українців цими вихідними. До плюс 19 обіцяють синоптики майже по всій території України. Буде сухо та туманно, і лише на Закарпатті ймовірний невеличкий дощ. Вночі заморозки не очікуються до плюс 9. Цією новиною і завершимо випуск. Дякую, що були з нами. Ввечері на вас чекає Олексій Ліхман. Зустрінемось завтра в 9:30. Світлого дня.